ювілею одного із провідних вишів правової освіти і науки нашої країни в Українському домі відбулися урочистості, на які зібралися правники зі сфери конституційного, адміністративного, господарського, цивільного та інших галузей права. На святкуванні дня народження університету побували і наші журналісти. 15 років – це лише початок тернистого освітнього шляху. І з такими словами звернувся до студентів та гостей заходу ректор Київського університету права НАН України, заслужений юрист Юрій Бошицький. Студенти, які вперше переступили поріг цього вишу, говорить ректор, є елітою українського суспільства і конкурентоспроможними на ринку юриспруденції. Наші студенти після отримання дипломів магістра або спеціаліста успішно працюють в органах державної влади, в судових правоохоронних органах. Креативністю нашого вузу є і те, що ми перші в Україні впровадили в систему навчання таку форму навчання, як майстер-класи. За словами ректора, з 1996 року досягнуто великих результатів в юридичній освіті. Зокрема, відкрити дві потужні філії по всій країні. Функціонує юрклініка «Фенікс», в якій студенти і викладачі надають безплатну юридичну допомогу. Зібрано великий бібліотечний фонд, авторами видань яких є в тому числі професорсько-викладацький склад університету. За ініціативою керівництва в університеті щорічно відбувається 5 науково-практичних конференцій, 3 з яких мають міжнародний статус. На цих конференціях мають змогу довести до студентів і всіх слухачів, до громадськості України про свої наукові здобутки як вчені, і не тільки нашого університету, а в цілому України, так і за представники закордонних юридичних вузів. Говорячи про студентське життя, не треба забувати і про дозвілля, впевнені викладачі. На базі університету діють творчі гуртки, відбуваються багато конкурсів та змагань. Юрист в перекладі з латинської означає справедливість, ми намагаємося, щоб наші майбутні спеціалісти, вони саме мали не тільки фахові знання, а щоб дійсно вони були гуманними до суспільства, адже їм працювати у майбутньому з людьми, які будуть різні мати свої долі. За словами ректора, Київський університет права здобув багато нагород та зайняв почесне місце в ніші університетської освіти. Дмитро Сезонов, Олександр Колосов, 9 хвилин.